Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». Мене звати Анна Грабунчук. І прямо зараз говоримо, анонсуємо, що у Дніпрі відбудеться фестиваль «Сили нескорених». Вже, до речі, завтра. Та пройде марш до Дня захисників і захисниць України. Гості нашої студії – Олександр Водолазький, громадський діяч, командир 43-го ОМПБ «Патріот», та Анна Малієнко, організатор фестивалю та представниця комунального підприємства «Центр народної творчості «Дивокрай». Я вас вітаю. Що ж, Анно, почнемо з вас. Вже завтра, так? Я правильно кажу? Так, вже завтра. Будеться фестиваль «Сили нескорених». Що за фестиваль? Яка програма? Розповідайте. Це, до речі, п'ятий ювілейний фестиваль. Він проводиться за підтримки Дніпропетровської обласної ради, Центром народної творчості «Дивокрай». Це такий собі військовий фестиваль, як ми його називаємо. У нас дуже велика програма, у нас авіашоу, танкові бої. До речі, сьогодні привезли зірку таку військову, танк «Тигр» справжній. У нас реконструкція двох епізодів боїв. Це епізод бою АТО і епізод бою Другої світової війни. І трошки культурна програма, виступи військових оркестрів, оркестр ОК «Схід», оркестр 194-го понтонно-мостового полку. І в нас спеціальний гість, лауреат фестивалю пісні «Народжені в АТО» Олександр Клец. Отака коротенька інформація про те, що відбудеться у нас на фестивалі. Це буде на жилмасиві Ігрень, район вулиці Сонячногірської, там є балка. І там можна побачити, приїхати. До речі, вхід вільний, так що ми запрошуємо всіх. З якої години? З 10-ї години. З 10-ї традиційно. Чому саме обрали цю балку на Ігрені? Чи традиційно це? Це традиційно, п'ятий раз проводиться іменно там, тому що там дуже зручно, подалі від будинків, танки будуть стріляти. Можливо, там якась історична складова захована? Не знаю, так було обрано. Ви вже продовжуєте. Перш за все, на яку аудиторію розрахований цей фестиваль? Ми запрошуємо всіх, тому що буде цікаво як дітям, так і дорослим. А що там буде для дітей? Для дітей там будуть майстер-класи, там буде аквагрим, там буде козацька січ, яка буде проводити свої заходи. Діти будуть вчитися стріляти з лука, дивитись на пушки. Для них буде програма так само розрахована. Ну і фудкорт. Всі традиційно фудкорт. Традиційно, так. Скажіть, будь ласка, яка мета головна, ціль такого заходу? Ну, по-перше, це входить в програму патріотичного виховання молоді. І до, скажімо, у нас нещодавно була подія 30-річчя незалежності України. Ми хочемо показати, що українці мають волю, мають силу, мають натхнення і мають волю до свободи. Якщо говорити за жіночу та чоловічу аудиторію фестивалю, чи буде щось для дівчаток? Чи знову ж таки той самий аквагрим для дітей? Так, аквагрим, ну, скажімо, я жінка, але мені дуже цікаво подивитись на техніку. До речі, там ще буде, я не сказала про це, ще буде виставка військової техніки. Тому це теж цікаво. А що за техніка? Звідки? З ким співпрацюєте, аби її було так от взяти? Щось буде з Дніпра, щось приїде з різних куточків України. Техніка, я точно знаю, що там є зараз вже завезена пушка, завезений Віліс, який приймав участь у Другій світовій війні. Все інше сьогодні там завезуть, я ще повної інформації не маю про це, але буде цікаво. Я так розумію, наразі тривають останні такі приготування. Так, так. Що ж, Олександре, вам слово. Можливо, про цей фестиваль ще додаткова інформації розкажете, або ж вже про марш? Ну, по фестивалю я підтримую. Я теж
був не учасником, але глядачем з цього всього дійства. Це досить цікаво. Цікаво не тільки для дітлахів, а й досить для дорослих. Особливо для тих, хто або не служив в армії, або всі в нього знання по телевізору про армію. Там досить цікаво. Сам фестиваль, молодці, що організовують. Дякувати всім, що приймають участь в організації. Віктору Боняку, це мій товариш, побратим, який займається безпосередньо цією організацією. Тому я думаю, що хто відвідає цей захід, буде задоволений. Ще я забула спитати, хто фінансує цей фестиваль? Дніпропетровська обласна рада. Дніпропетровська обласна рада. Що ж, Олександре, розкажіть про марш. Який він буде, у котрій, коли, де? Це свято наше, свято захисників, День захисника. Ну, зараз вже у нас називається День захисника і захисників і захисниць. Тому що якось не враховували той факт, що багато жінок теж захисниці, і військовослужбовці, і добровольці, і волонтери. От. З 15-го року ми святкуємо це свято. Якщо в 15-му році, 16-му, ще це якось все було незвично, це свято, то в останні роки проводилось вже досить багато заходів, присвячених цьому дню захисника і захисниць. І одним із таких заходів у нас проводився марш захисників, зараз захисників і захисниць. Так трапилось, в тому році у нас в зв'язку з карантином не вийшло провести, а до цього проводили кожен рік. Тим більш, чому ми взялися за цей захід, на День Незалежності чомусь всі зусилля було громадських об'єднань ветеранів на Київ. Там проходив теж марш захисників, і якось так вийшло, що туди відправили якусь частину ветеранів, які бажали туди поїхати. А у нас в Дніпрі, хоча Дніпро – це форпост в цій нашій російсько-українській війні, в Дніпрі починався рух добровольчий, сформовано 4 добровольчих батальйони, потім які стали батальйонами в Збройних силах України, або механізованими, або мотопіхотними батальйонами. От. А якось Дніпро залишилось осторонь. Тому зібралися ми з соратниками-ветеранами з різних підрозділів і вирішили все-таки, що традиція повинна бути, як завжди. Ми організували комітет, який займається проведенням самого організації маршу. Відправили відповідне повідомлення в міську раду, узгоджували це вже питання з обласною радою, обласною адміністрацією. Нас підтримують. Я думаю, що марш пройде, як завжди, згідно традиції. Що стосовно маршу, сам марш буде розпочнеться 14 жовтня об 11 годині з Алеї Героїв. Спочатку пройдуть офіційні заходи, які проводять обласна рада, обласна адміністрація, міська рада. І після офіційних заходів ми всі гуртуємося, збираємося, шикуємося і йдемо маршем по маршруту від Алеї Героїв по вулиці Андрія Фабра, потім по проспекту Яворницького до флагштоку Дніпра. Там поряд і музей АТО. Що я хотів би сказати, що вже відкликнулося досить багато людей, громадських організацій, які будуть приймати участь в нашому марші. Тому я звертаюсь до дніпрян, до громадян нашої області, нас підтримати. Ми вас чекаємо, і разом маршем, я думаю, що ми пройдемо і покажемо нашу силу. Тому що основна мета цих маршів – це перше, це вшанування героїв російсько-української війни, які віддали своє життя і здоров'я на захист батьківщини, вшанування загиблих, вшанування тих, хто зараз знаходиться в полоні, вшанування тих, хто зник безвісті, вшанування їхніх сімей. Тому я закликаю при всіх громадян
всіх захисників, небайдужих людей, а також активістів прийняти участь в цьому матчі. Скільки людей приблизно очікуєте, так, які приймуть участь в матчі? Чи ви не знаєте? Зараз по тим підрахункам, ну це підрахунки приблизні, ми по прізвищам не ведемо облік, приблизно десь вже 500-600 чоловік, які виявили бажання прийняти участь в цьому матчі. Ну, я думаю, що їх буде більше, і тим паче, ну, як, враховуючи, як в ті роки ми проводили марші, навіть коли ми йдемо маршем по проспекту, до нас приєднуються люди, які там йдуть по тротуарам, нас вітають, а потім до нас приєднуються, ми одною колоною маршем йдемо всі туди разом. Як розподіляється саме колона? Спочатку військові, потім громадські організації? От як? Ми плануємо не ділити військових і цивільних, тому що всі цивільні і не те, що мають стосунок до якихось підрозділів. Ми плануємо по підрозділам. Тобто, ну, розподілити, будуть йти підрозділи. А разом з підрозділами будуть йти їхні волонтери, дружини, сім'ї загиблих. Ну так завжди було. Ми не ділимо там цивільних від військових. Це марш, хода. Згідно закону України, ми маємо право, і це не якісь офіційні організації повинні організовувати. Це має право організовувати ці марші чи хода об'єднання громадські, або фізичні особи, або там якась спілка, або декілька чоловік, той же, як у нас зараз організаційний комітет. Як радити вбратися? Як вбрання? Яке порадити? Вбрання. Я звертаюсь до захисників і до військовослужбовців. Хто має військовий одяг, однострій військовий, бажано, щоб були в військовій формі. В кого нема, то вже то в цивільній формі. Ну, а для цивільного населення то вже святково, то хто є коли це саме. Який настрій брати? Настрій брати, по-перше, святковий. Ми, крім того, що ми вшановуємо пам'ять героїв і військовослужбовців, і полеглих, крім того, ми повинні показати наше єднання, нашу силу. Тому що останнім часом, можна прямо сказати, держава вже стала менше звертати на ветеранів. Це, може, пов'язано з тим, що стан такий у нас зараз в Україні. Ви маєте на увазі фінансування? Так. Нам треба показати, що нас багато, ми сила. Надо так, щоб ті побачили за поребриком в Росії, що з нами просто так не можна розмовляти з позиції сили. Крім того, щоб бачили наші громадяни, які дивляться в сторону Росії, щоб вони зрозуміли, що їхні надії не виправдуються. Україна буде незалежною, і ми за це будемо боротися. Тобто цей марш повинен і підняти військовий патріотичний дух? І дух підняти, і вшанування. Я думаю, що це така традиція, її треба підтримувати кожен рік. І до цього повинні залучатися максимально всі, а також повинна бути допомога не тільки взаємодія, а й допомога з боку офіційних закладів. Так, от, до речі, скажіть, багато дітей? Приймає участь багато дітей? Ну, і військовослужбовці. Я пам'ятаю ці фотографії, ці маленькі дівчатка з папірцями розмальовані. Є, і те саме, ну, досить багато. Ну, основне – це дорослі населення, але вони беруть з собою дітей, щоб теж, які підростали, бачили, і йшли поряд зі своїми там, батьками, чи мамами, чи дідусями. Ну, я думаю, що у всіх святковий настрій, і свято не тільки для дорослих, а свято і для дітей. Тим більше вони наші майбутні захисники. А щодо маршруту, таке питання, ви доходите до флагштоку Дніпра, і там далі ще якась буде колона, загальне фото, чи... Ми доходимо до флагштока, там у нас такий невеличкий мітинг, потім виконуємо всі разом гімн України, а потім, крім того, там поряд, біля музею АТО, ну там різні заходи, мероприємства проводяться,
то переходимо плавно на мероприємства, які проводяться біля музею. До речі, що знаєте, чи багато в місті взагалом буде заходів? От біля музею АТО. Сам план ще готується, уточняється, повністю я його не знаю, але знаю, що там будуть заходи, там будуть. І трохи зміна експозиція музею АТО. До речі, військовослужбовці 43-го мотопіхотного батальйону зараз там в кожному підрозділі є свої стенди, свій куточок. Там же знаходиться наш бойовий прапор 43-го батальйону, який ми на зберігання віддали музею, але на всі заходи ми його беремо і під цим прапором. До речі, і коли буде марш, ми під нашим бойовим прапором будемо крокувати по Дніпру. І зараз там обновлюється стенд, буде такий екран висіти, на якому буде і відео, і фотографії про життя, і бойове життя, побут нашого батальйону, 43-го батальйону. Тому теж запрошую зайти в музей АТО і поглянути на оновлену нашу експозицію. Що ж, дякую. Я сподіваюся, що погода сприятиме на День захисника і захисниць України, так, в вашому маршу. Гадаю, багато людей долучиться і в процесі, коли буде так, ця хода святкова. Дякую, що завітав до нас сьогодні в гості. В наших гостях сьогодні був Олександр Водолазький, громадський діяч, командир 43-го батальйону «Патріот», та Анна Малієнко, організатор фестивалю, який так відбудеться, називається «Сила нескорених». Що ж, говорили щойно про, ще раз нагадую, фестиваль «Сила нескорених», який пройде вже завтра на житломасиві «Ігрень» о 10-й початок, та говорили про марш до Дня захисника і захисниць України, який відбудеться безпосередньо у свято, так, вже в четвер. Дякуємо, що були з нами, бережіть себе і до завтра.